Що таке жити в Дніпрі? Жити в Дніпрі – це щоденні вояжі по кілька десятків кілометрів в маршрутках, це променади посеред пустелі багатоповерхівок та загальне всеосяжне відчуття бентеги. Ми відчуваємо щодня, що щось не так, проте не усвідомлюємо, що саме. Чому міста мають бути щільними? Саме про причини, наслідки та способи подолання проблем стану міського середовища я розповім упродовж наступних 15 хвилин. Почну з головного. З чого складаються міста? Основним компонентом є забудова міста. Це основний елемент міського розвитку. Від того, як буде забудована територія, залежить все. Міська мобільність і середовище, розвиток малих підприємств, вуличне життя, екологія та сусідські відносини. Практично кожне місто України можна розділити на центр і спальні райони. В центрі буде багато точок тяжіння на кшталт роботи, навчання, розваг, відпочинку. Також він має хорошу транспортну доступність, історичну забудову та сформовані історично невеликі вулиці. Решта районів, як правило, забудовані або за часів СРСР, або вже в наш час. Тут вже кардинально інша картина. Транспортна доступність знижується, робота, навчання, розваги та відпочинок відсутні. Розташування будинків майже не піддається логіці. Вони відірвані від вулиці і розташовуються вільно. Райони мають багато порожнього простору. Вулична дорожня мережа погано розвинена та переважають великі, багатосмугові, широкі проспекти. Саме так коротко можна охарактеризувати два основних містобудівних складових компоненти, з яких складаються сучасні українські і не тільки міста. Як я вже сказав, історично склалося, що сучасні українські міста мають два домінуючих планувальних типи забудови. Квартальну, що сформувалася в 19 столітті, та мікрорайонну. Квартальна праворуч, мікрорайонна ліворуч. Це середмістя Дніпра праворуч та житловий масив Перемога 6. Головною ж планувальною особливістю квартального планування є дрібна сітка вулиць і висока щільність забудови з невеликою кількістю поверхів. На фото ви можете бачити еталон квартального планування місто Барселона. Натомість в мікрорайонах дороги ширші, але їх менше. Різницю можна ночно побачити, якщо відкрити на Google картах в однаковому масштабі центральний район Дніпра та порівняти його з районом, наприклад, Червоний Камінь, Лівобережний, Перемога або Тополя. Сторона одного кварталу зазвичай становить від 100 до 3 сотень метрів. В мікрорайонах натомість середня довжина одного боку становить близько 1 кілометра. Через це проживання в кварталах більш щільне і компактне. Будинки найчастіше розташовані по периметру, тоді як в мікрорайонах більше простору, а будівлі розташовуються вільно. В кварталах утворюється багатофункціональний простір, адже важливі об'єкти інфраструктури – зручно розташовані на перших поверхах житлових будинків. Вільні зони без зрозумілого функціоналу в мікрорайонах часто перетворюються в пустирі і стихійні паркінги. В той же час в кварталах внутрішньодворові простори являють собою невеликі зони відпочинку. Тут існує чіткий розподіл на приватний двір і загальні вулиці. Варто зауважити, що в умовах Дніпра та України цей потенціал нівелюється безвідповідальним ставленням мешканців, які паркуються в своїх дворах. Як таких власних замкнених дворів в мікрорайонах зазвичай немає. Великий двір розрахований відразу на декілька будинків. Такі простори складніше контролювати з точки зору безпеки, підтримання чистоти і відповідальності жителів за територію. Невеликі двори на меншу кількість людей в кварталах формують спільність жителів. Вони краще відчувають свій вплив на свою територію. В розвинутих країнах світу вже відмовилися від мікрорайонів ще в минулому столітті. І останні десятиліття практикують створення нових районів квартального планування. Адже практика показала, що це один з найкращих типів
житлової забудови. Мобільність містян в широкому сенсі – це пересування з точки А в точку Б. На слайді ви можете побачити типові сценарії переміщення людей, як от будинок робота, будинок навчання, завод, поліклініка тощо. Абсолютно кожна людина має необхідність пересуватися в місті. Це і є міською мобільністю. Чим швидше та комфортніше цей процес відбувається, тим ефективнішою є мобільність людини. Це прямо впливає на якість життя населення. Велике за площею місто, проте з нещільною забудовою, провокує щоденні перепробіги містян. Уявімо два міста з однаковим населенням, проте з різною площею та відповідно щільністю міської забудови. Одне місто ліворуч за площею 100 квадратних кілометрів. Інше втричі більше, має 300 квадратних кілометрів. Нагадаю, що вони мають однакову кількість населення. Червоним кольором показав шлях з точки А в точку Б. В першому місті він займе 20 хвилин, в другому – більше години. Так відбувається через те, що перше місто має щільну міську тканину з раціонально забудованою територією. Натомість забудова другого міста є хаотичною. Вона має велику кількість невикористаної землі. Вона має промислові зони, звалища тощо. Подібна ситуація в другому, більшому місті провокує збільшені відстани, які потрібно подолати людині, просто щоб дістатися різних районів міста. Підсумовуючи, якщо відстань між об'єктами забудови та іншими точками тяжіння є великою, то люди вимушені витрачати більше часу на переміщення між ними. В масштабі одного дня це не є катастрофічним, проте упродовж місяця або року подібне неефективне використання часу негативно впливає на якість життя та ефективність людей, їхню продуктивність. Проте, якщо місто забудоване щільно, і немає порожніх місць, то пересуватися ним можна значно комфортніше та швидше. На фото знайома кожному ситуація, що повторюється щоранку на вашій зупинці біля роботи або навчання, та ввечері також. Це процес масового переміщення людей з місць проживання в центр вранці та назад ввечері. Він називається маятниковою міграцією. Щоправда, варто зауважити, що цей термін набагато частіше вживають в контексті переміщення людей з передмістя в саме місто. Проте альтернативного визначення для внутрішньоміської міграції ще немає. Такі переміщення обумовлені відсутністю достатньої кількості робочих місць та навчальних закладів на околицях та їхньою перенасиченістю в середмісті. Люди вимушені щодня долати велику відстань в громадському транспорті в некомфортних умовах, нераціонально витрачаючи на це свій час. Це призводить до втоми, що систематично накопичується. Червоним кольором показав перенасичений точками тяжіння центр Дніпра. Зеленим – найгусто населеніші райони нашого міста, з яких десятки тисяч людей щодня переміщуються зранку в центр. Ця ситуація повторюється ввечері, коли вся ця маса людей з перенасиченого середмістя повертається на околиці. Всі ці райони могли б компактно поміститися навколо центру та мати таку ж кількість населення, і людям не довелося б щодня марно долати зайві кілометри. Показав приблизно, як би це могло виглядати в умовах Дніпра. Жовтим кольором – це, власне, райони, які могли бути зосереджені навколо середмістя. Місту необхідно створювати стратегічні точки тяжіння по всій своїй території, а не лише в середмісті, як це відбувається, зокрема, в Дніпрі, так і взагалі в Україні. Це необхідно для того, щоб в пішохідній доступності були люди могли мати якісну школу, дитячий садок, університет, роботу, розвагу, магазин тощо. Подібна забудова називається мультифункціональною. І цей підхід нині застосовують в будівництві всіх сучасних розвинених міст світу. Два однакових за площею житлових райони через різну поверховість можуть мати різну кількість населення. Показав на прикладі одноповерхового житлового району приватної забудови біля ринку Озерка.
та середньоповерхового району в верху проспекту Дмитра Яворницького. При однаковій площі район з середньою поверховістю має в п'ятеро більшу кількість населення. 5 тисяч проти 1 тисячі при однаковій площі. Кожна працездатна людина сплачує податки та веде економічну активність. Частка цих грошей повертається в її район у вигляді благоустрою, озеленення, ремонту внутрішньоквартальних доріг та житла. І чим більше людей, тим більше грошей, тим більше бюджет отримує податків та зможе спрямувати їх на покращення міського середовища. І відповідно, чим менше людей, тим менше грошей надходить в бюджет. Причому в обох випадках місту необхідно обслуговувати та утримувати однакову за площею територію. Тому вища щільність населення дозволяє більш збалансовано та цілеспрямовано витрачати бюджетні кошти. Тут показав в одному масштабі мікрорайон Тополя праворуч та кілька кварталів центру Дніпра праворуч. Перепрошую, Тополя ліворуч, центр Дніпра праворуч. Червоним показана вся вільна від забудови територія разом з тротуарами, внутрішньоквартальними проїздами, вулицями, дитячими майданчиками та зеленими зонами. Зверніть увагу, скільки вільного місця в мікрорайоні і скільки в середмісті. І всю вільну територію потрібно обслуговувати та утримувати. Невикористана земля часто стає або пустирем, або звалищем, адже утримувати її місто не має можливості. Проте подібні локації існують та не мають жодного раціонального застосування. Вільну територію в наявних мікрорайонах можна точково забудовувати невеликими будівлями соціального спрямування, на кшталт амбулаторій, магазинів, дитячих садків, шкіл, басейнів, спортивних комплексів тощо. Це дозволить використовувати міську землю максимально ефективно та з користю. Вона отримує свою чітку функцію. То що ж робити? Це логічне питання. По-перше, потрібно усвідомити проблему. Тільки після цього можна починати рух назустріч її усуненню. Для кращого розуміння порівняємо Дніпро з подібними за населенням містами Європи. Отже, Дніпро. Населення близько мільйона. Площа 415 квадратних кілометрів. Неаполь. Населення також близько мільйона, проте площа, уявіть, лише 117 квадратних кілометрів, тобто більше, ніж втричі менше. Марсель. Населення майже 900 тисяч, площа 240 квадратних кілометрів, третину з яких займають гори. І Мюнхен. З населенням 1,5 мільйони і площею 310 квадратних кілометрів. Як бачимо, при меншій площі ці міста мають таку ж кількість населення, як і Дніпро. Очевидно, що Дніпро має суттєві проблеми з раціональним застосуванням своєї землі. А земля є неабияким цінним ресурсом кожного міста. Отже, які кроки потрібно робити міській владі, щоб почати усувати цю проблему? Інструментів насправді є безліч. Вони різні за ефективністю, часом провадження та, звичайно, фінансовими вливаннями. Але першочерговим рішенням має стати стратегія ущільнення міської забудови мультифункціональними об'єктами за рахунок промислових зон, пустирів, приватного житла незадовільної якості. Проте в Дніпрі подекуди з'являються хороші приклади, які варто показати. Це житловий масив Лівобережний 3, побудований ще за радянських часів, і побудований вже буквально упродовж останніх 10 років житловий комплекс Олімпійський, який має квартальне планування, про яке я сьогодні розповідав. Житловий комплекс має активні перші поверхи з комерцією, кафе, магазинами, перукарнями тощо. Будуються нові будинки, створюються всередині кварталів громадські простори, розбудовується загальна інфраструктура. Ще хороший приклад – житловий комплекс «Комфорт Сіті», що побудований на місці колишнього молокозаводу. Він також має середню поверховість, вільний від авто двір та навіть таунхауси. Це дуже хороший приклад в умовах Дніпра. І житловий комплекс «Щасливий», який насправді нагадує радянські багатоповерхівки, проте його побудовано на місці колишніх теплиць, і він ущільнює міську тканину між житловим масивом Тополя та районом підстанція.
І також приклад, який мені дуже подобається, це прибудова стилобатів до багатоповерхівок, які наповнюються ретейлом, комерцією, і, власне, завдяки цьому оживає місцева економіка, і навіть вулиці стають більш живими. Підсумовуючи, щільні міста є більш стійкими і сталими, ніж міста з низькою щільністю. Тому місто, щоб функціонувати нормально, має бути компактним, тобто щільно забудованим та мати високу густоту населення. Кожне велике місто має старі промислові зони, які займають цінну міську землю. Тому останні десятиліття розвинуті міста Заходу звільняють колишні промзони під змішану нову забудову. Але будувати потрібно не 10-20-поверхові будинки з асфальтними дворами, а середньоповерхові будинки з людиноорієнтованим середовищем. Це підвищує мобільність містян, зменшує час, проведений в дорозі, зменшує витрати на обслуговування міської території, покращує загальну економіку міста завдяки більшому поширенню малого та середнього бізнесу. Тому до будівництва нового житла потрібно ставитися максимально виважено та обирати вже наявні ділянки в місті, а не будувати в чистому полі. Дякую за увагу. Супер, дякую, Руслан. Можеш трошки заспокоїтися. Так, це пройшло. А у нас же є до тебе питання. І так, що обусловило преобладання мікрорайонного планування над квартальним в застройці СССР? Можу відповідати цей мікрофон. О, хороше питання, цікаве. Ну, насправді це специфіка економіки Радянського Союзу, планової економіки, яка вимагала будівництва такого житла. В принципі, ну це дуже таке, ну, на це питання неможливо відповісти швидко. Тобто на це були об'єктивні причини. І не лише в Радянському Союзі, а й в решті світу. Просто в Радянському Союзі та в країнах колишнього соцтабору це явище було значно поширеніше, ніж в країнах Заходу. На це були об'єктивні причини. Саме може. Як я вже сказав, особливості економіки. Тобто капіталізм, він мав свої особливості, які не дозволяли, дозволяли, але не було потреби будувати подібне житло. Натомість економіка Радянського Союзу та взагалі соціалістичних країн вимагала через кілька аспектів саме створення таких районів. Добре, дякую. Почему город для людей, а не для машин? Какое логическое обоснование у этого тезиса? Любимая фраза урбаністів. Так, це справді так. І ще раз, чому міста для людей, а не для авто? Ну, чому ж міста для людей? Ми бачимо, що міста можуть бути не для людей на прикладі Дніпра, на прикладі решти міст України. Тобто, ну, я думаю, питання, чому саме так, чому це важливо? Чому повинно бути так? А, ну, насправді все дуже просто. Кожна людина є пішоходом. Кожна людина пересувається пішки, навіть коли виходить з власного авто. Тому міста для людей насамперед. І якщо трохи заглибитися, то в Дніпрі зі 100% населення 20% пересувається власним авто, 50% пересувається громадським транспортом і 100% пересуваються пішки. Тому гадаю, що це питання, в принципі, закрите для обговорення в колах урбаністів, а в колах тих, хто цим цікавиться, ну так, справді, а чому? Ну, це окрема тема для окремої лекції. А велосипеди? Мені соромно. Як я міг забути про велосипеди? Так, звичайно. Ну, тож. Так, скажи, як звичайний громадянин, не містобудівник і не інвестор у нерухомість може впливати на планування міста та неефективні планувальні рішення влади? Який у вас досвід у цьому? Які методи найбільш ефективні? Ну, насправді, в ідеальному світі цим мають займатися фахівці і, власне, влада країни, взагалі влада кожного міста, зокрема, має впливати на ці процеси. Але в нашій трохи спотвореній реальності виходить так, що цими питаннями більше опікуються пересічні люди, яким не байдуже, які не мають профільної освіти. І
як саме це робити, потрібно бути гучним, оскільки завжди чують найгучніших. І також потрібно бути конструктивним, потрібно старатися, намагатися бути об'єктивним. І впевнений, рано чи пізно вас почують. Бо я відчуваю, що мене починають чути. 2 роки минуло і якось трохи налагоджується. Так, це супер класно, що ти це робиш. Можливо, завдяки цій лекції хтось теж захоче займатися таким самим активізмом, як і ти. Тому я не думаю, що пересічний громадянин або громадянка не може вплинути. Ми дійсно можемо вплинути, я в це вірю. І ми просто це робимо, навіть цей захід 15-4, ми робимо не просто так, а для того, щоб вплинути, і щоб зробити світ краще. Так, саме так. Окей, і в чому плюс формату Таунхаус для Дніпра? Як ти вважаєш? Насправді забудова має бути різною. І таунхауси – це такий компромісний тип забудови між середньо багатоповерховою та одноповерховою. І саме таунхауси мають бути в місті. Тобто вони є більш ефективні з точки зору містобудування, ніж одноповерхові приватні будинки, оскільки на одній і тій самій площі може поміститися вдвічі, відповідно, або втричі більше людей. І щільність населення, про що ми сьогодні говорили, вона збільшується. І в умовах міста це є надзвичайно важливо. Але це не відміняє того, що місто має мати і одноповерхову забудову. Тобто потрібно просто, немає поганої забудови, немає поганої поверховості, є лише раціональні підходи до поставлення об'єкта на певну територію. Добре. А що, може, порадиш почитати, подивитись тим, хто цікавиться, тільки починає цікавитись урбаністикою і цими всіма питаннями? Ага. Потрібно почати з книжки Єна Гейла «Міста для людей». Для тих, хто вже трохи більш прошарений, є чудова, нещодавно вийшла книжка, в тому числі про щільність міст. В книжці багато статистики. Річард Флорида «Криза урбанізму». Якщо хтось з Дніпрі хоче почитати, я можу дати без проблем. Ставайте в чергу, всі почитають. Вже черга після Іви буде. Так. Окей, супер.